Виставка між духовним і буденним. 36 полотен, які Ханна Барак-Енгель створювала протягом 2002-2017 років. В основі робіт – міфологія давніх культур, їхні архетипні образи та старовинні тексти, особливо каббала. Ханна вважає культуру надійним способом взаємодії. Зацікавленість в історії, культурі, ідеях іншого народу зближує людей, а міжкультурний обмін – цілі нації. Я вважаю, що культурний обмін між людьми – це секрет хорошого життя. Це є базовим для людства. У мене були дуже цікаві розмови із багатьма людьми з України, і від цього я отримала величезне задоволення. Деякі із цих бесід були дуже глибокими, філософічними, і я дуже насолоджувалася цим. Художниця розповідає про фундаментальні речі – створення світу, людини та їхня взаємодія. Використані міфологізовані образи змушують замислитися, а гра на контрасті кольорів – відчути присутність зображених антропоморфних істот. Стосовно кольорів, які я використовую, чому вони такі, я думаю, що це через те, що я ізраїлянка. Довкола різне світло, більш сильне, у нас набагато менше тіней, ніж ви тут маєте, а кольори більш яскраві. Завдяки цьому досягається цей ефект. Роботи Ханни, стверджує співкураторка виставки Світлана Безпалько, впізнавані своєю навмисною непропорційністю. Зображені створіння спеціально позбавлені чітких рис, бо вони є не зовсім людьми. Скоріше, їхні силуети. Узагальнений образ – міф, який існує лише тимчасово. Вона показує, що є присутність. От вона є і її немає. До речі, дуже багато робот якраз і представлені таким чином – порожнеча і відсутність. А потім знову ця присутність. І оця філософія якраз буття і небуття, філософія життя якраз і простежується в її роботах. Про експозицію відвідувачі відгукуються по-різному. Одних роботи зацікавили, інших надихнули, а деяких ніяк не вразили. Я часто буваю на наших виставках, але буває краще. У мене не такі вже враження, потрясні, скажімо. Не дуже, на мій погляд. Мені дуже подобається от та робота, де владінець, зрілий чоловік і тіло після смерті, остатки наші. І от цей фон красний – життя і чорний смерть, не живе. І то, що скелет от, в красному, це говорить про те, що со смертью плоті не вмирає наша душа. Во всякому случае, я это так понимаю эту картину. В мене вже свої подуми, свої враження і свої картини теж на ці теми, но моє відображення цих тем. І вже крутиться в голові, а як я це зроблю, а як я цю думку висловлю, і якими засобами, і в якому кольорі. Ну, тобто, кожен, ну, дуже така потужна, енергетична виставка підсилює так натхнення. Дуже сподобалось. Отримати власні враження від сакральних творів Ханни Барак-Енгель можна з 3 серпня по 3 вересня в Дніпровському художньому музеї. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.